У селі на Волині невідомі побили вікна у будинку священника. Інцидент стався серед ночі, уся родина була у цей час вдома. Хто і для чого вчинив погром, з'ясували наші кореспонденти. Прийшли якісь люди, і побили ці одне вікно, це друге вікно. Це геть навскрізь вибите, це трошки, бачите, там роза помішала. Розбиті шибки, понівечені віконні рами. Вночі було скоєно напад на будинок священника в селі Садів, що на Волині. Вікна потрощили у двох кімнатах. Удома на той момент перебували священник, його дружина, донька та онук. Ми спали з дитиною на цьому ліжку. Чоловік був на нічній зміні. Ми почули такий галас, здається, як то вистріл. Ми спочатку не могли зрозуміти, що це таке. Малий зразу зірвався, почав плакати. Я боюся навіть встати, не можна зрозуміти, що це таке робиться. Цей будинок не лише житло для священника, а й домовий храм. Тут уже майже 8 місяців на богослужіння збираються віряни УПЦ. Єдину в селі церкву ще на початку лютого захопили односельці, які вирішили перейти до ПЦУ. Відтоді вірян УПЦ в селі переслідують. Ми осталися своїм батюшкою. Як ходили сюди, так і осталися. Ми не переходили ні в які розколені, ні куди. Ми осталися в своїй православній вірі. І думали, що тут хоч нам буде спокій. Забрали церкву. Значить, ми теж громада, і нам теж якась частинка з того повинна бути. Але ні, треба і хату забрати, і церкву забрати. У будинку прописані священник і ще 5 членів його родини, серед яких 3 неповнолітніх дітей. Прото ієрей Володимир Мелець у цьому селі народився і служив при храмі 22 роки. Тепер, каже, з хати виселяють його ж односельці. Погрози надходять майже півроку. 6 квітня представники ПЦУ прийшли до мене з вимогою залишити цей дім. Виселитися дали для мене тиждень. 14 квітня вони прийшли вже чинити самосуд. Зібрали людей, більше 100 душ, і котрі ходили, тарабанили вікна. Ще 6 квітня я попередив і попросив їх, оскільки ми живемо в правовій державі, звернутися з позовом до суду. І яке би рішення не прийняв суд, я як громадянин України, звичайно, буду його виконувати. По сьогоднішній день у суди вони не зверталися. І священник, і віряни канонічної церкви переконують. Просили у місцевої влади приміщення, де вони б могли проводити богослужіння. Вони сказали, якщо нам виділять приміщення, вони по цеглині його розберуть. Чого? Бо ми не маємо права. Вони навіть об'їжджають, обговорюють, щоб нам ніхто не помагав, щоб до нас не здоровкалися. Після нападу отець Володимир звернувся до поліції. Кожен раз, коли ми приходили, ми викликали правоохоронні органи. На сьогоднішній день нас не чують. Збирають відкрити все це провадження, але жодного розслідування не відбулося. Громадські активісти впевнені, історія з нападами на отця Володимира – наслідок бездіяльності місцевих правоохоронців. Чиниться тиск на релігійну громаду Української православної церкви села Садів майже вже рік. Кінцева мета їхнього вчинку – це залякування священника, відповідно, і щоб він відмовився як від служіння, так, відповідно, і залишив ту будівлю, в якій він зараз проживає. Ми звертаємося до керівництва правоохоронних органів нашої держави, щоб миттєво, негайно втрутилися, всіх винних притягли до відповідальності згідно чинного законодавства і зупинили ці свавілля. Після нічного погрому і родина священника, і віряни УПЦ неабияк налякані. Проте люди кажуть, це не змусить їх відмовитися від канонічної віри. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область.